Доброго дня, шановні глядачі! Я дуже рада вітати вас на нашій сторінці у Facebook. Мене звуть Маргарита Чайка, я є методистом соціального видавничого проєкту «Дивогра». І сьогодні хочу з вами поговорити про засоби альтернативної комунікації. Що це таке, коли ми можемо застосовувати, для кого можемо застосовувати, кому це може бути корисне, і чи можуть застосовувати у своїй роботі педагоги і чи потрібно це батькам. Перш за все, мені б дуже хотілося розказати про те, що таке взагалі є засоби альтернативної комунікації. Дуже мало освітян, навіть спеціалістів, які стикаються з розвитком дітей або з розвитком дорослих людей, з розвитком їх мислення, мисленнєвих операцій, стикаються із поняттями розвитку мовлення. І не вважають цей момент дуже важким, адже у більшості людей мовлення формується нібито саме по собі. Ми не застосовуємо дуже великих зусиль якихось для того, щоб розвивати своє власне мовлення, і нам усім здається, що ми вміємо розмовляти завжди, все життя. Стикаються із труднощами у мовленні лише люди, в яких є порушення психофізичного розвитку, є особливі освітні потреби, або дорослі люди, які внаслідок травми якоїсь втратили своє мовлення. Лише ці люди можуть зрозуміти, наскільки є важким і трудоміським процес вибудовування мовленнєвого процесу. Усім іншим здається, що це легко, невимушено і нашого з вами контролю, свідомості взагалі не потребує. Але це не так. Мовлення – це є дуже важкий процес, і для дітей з особливими освітніми потребами, для більшості дітей з особливими освітніми потребами, буває вкрай важким або для деяких категорій таких дітей взагалі неможливим, або дуже сильно утрудненим. У яких дітей можуть бути труднощі з формуванням або розвитком мовлення і мовленнєвих процесів? Це, перш за все, можуть бути діти з порушеннями інтелектуального розвитку різного ступеню. І тут буде страждати і звукова мова, і взагалі семантичне наповнювання, і побудова фрази, і різні компоненти розвитку мовлення, мовленнєвої сфери. Це можуть бути діти з розладами аутистичного спектру або саме аутизму. Це можуть бути діти з розладами комунікативної сфери. Це можуть бути діти з розладами емоційної сфери або емоційно-вольової, як раніше ми казали. Так? І це можуть бути саме діти з тяжкими порушеннями мовлення. Звичайно, що усі ці категорії, які я наразі назвала, вони є неоднорідними. Вони мають усі свої певні особливості, вони можуть зустрічатися разом, коли у однієї дитини є і порушення інтелектуального розвитку, і тяжкі порушення мовленнєві, наприклад, присутні, або дитина із аутизмом також може мати порушення мовленнєвої сфери окремі, так, не набуті внаслідок аутистичних розладів. Тому ми не можемо під якусь одну ланку їх підвести, підкреслити і зробити якийсь загальний висновок, але ми можемо зробити загальний висновок відповідно до розвитку мовлення лише в тому, що вкрай важливо для кожної людини, незалежно від того, чи має вона особливі освітні потреби, чи не має, це якісний комунікативний зв'язок, це якісне спілкування із оточуючими. Чому це є вкрай важливо і чому я майже у всіх своїх виступах на цьому наголошую? Тому що за умов якісного спілкування дитина і людина краще адаптуються в тому соціуму маленькому, в якому вона знаходиться. Для дитини це може бути дитячий садок, це може бути школа потім, для дорослої людини це вже є професійне зростання і її професійний колектив. Якщо ми навчилися адаптуватися в маленькому соціумі, який нас оточував в якийсь окремий проміжок часу, то нам набагато легше соціалізуватися або адаптуватися взагалі до повного соціуму, до сучасного нашого світу, нашого життя. А це, звичайно, не може не впливати на розвиток особистості людини і на її якість життя, на якість її життя, якщо так буде сказати правильніше. Якщо ми маємо дитину з особливими освітніми потребами, в якої самостійно не формується усне вербальне мовлення, якщо така дитина має труднощі
в усному вербальному мовленні і не може сказати словами простими, для більшості людей зрозумілими, що вона хоче, чого вона не хоче, як вона може зробити, як вона не може зробити. Вона не може запитатися або попросити про щось. Чи буде це відображатися на її соціальній адаптації та її подальшій соціалізації? Звичайно, що буде відображатися і буде відображатися через негативні наслідки. Одним з таких негативних наслідків може стати порушення поведінки або поведінкові порушення. І якщо це маленька дитина, то це не є загрозою для суспільства. Якщо ця дитина зростає, вона стає підлітком, потім вона дорослішає, стає дорослою людиною. І якщо в неї залишаються поведінкові розлади або порушення поведінки, то, звичайно, ми можемо отримати навіть якусь асоціальну поведінку, можемо отримати людину, яка буде порушувати права інших громадян, і це може випливати вже в таку серйозну юридичну проблему навіть для всього суспільства. Тому, звичайно, що є такі труднощі, які ми роздивляємося на кожному віці, вони відповідають за кожен проміжок часу. Скажімо, якщо це маленька дитина, це якісь певні труднощі самого спілкування. Чи буде вона знаходити контакт зі своїми однолітками? Чи зможе вона спілкуватися якісно із дорослими і розвивати свою психіку, свій інтелект, свою особистість? Якщо це доросла людина, то чи може вона спілкуватися із іншими і не шкодити іншим людям? І звичайно, що всі ці моменти, вони розпочинаються від самого маличку. І для того, щоб таких проблем у подальшому уникнути, необхідно з самого маленького віку надавати дитині засоби альтернативної комунікації, для того, щоб вона мала змогу спілкуватися з іншими і не отримувати в подальшому розладів поведінки. Що таке є засоби альтернативної комунікації? Засобами альтернативної комунікації може виступати будь-яка інша комунікація, яка допомагає спілкуватися, не використовуючи вербалізації, усних вербалізацій. Так? Це можуть бути різні жестові мови. І я думаю, що багато людей знає хоча б декілька прикладів жестових мов. Це може бути просто побутові жести. І ми дуже часто застосовуємо побутові жести, коли спілкуємося один з одним, або спілкуємося із маленькими дітками, коли ми допомагаємо їм зрозуміти, чого ми від них прагнемо. Так, якщо така дитина ще не навчилася спілкуватися і не має розвинутого усного вербального мовлення. Це можуть бути різні візуальні підтримки, це можуть бути піктограми, це можуть бути різні фотографії, які допомагатимуть дитині або вже дорослій людині спілкуватися. Із піктограм можуть бути складені візуальні розклади, які показуватимуть послідовність дій. Це можуть бути піктограми для того, щоб складати цілі фрази і тексти. І сьогодні також ми про це поговоримо. Я покажу на прикладі книги соціального видавництва «Дивогра», як ми можемо читати із дитиною, яка ще не спілкується, яка не розмовляє, за допомогою книги, яка в собі має піктограми. Отже, хто може використовувати піктограми і засоби альтернативної комунікації? Можуть використовувати педагоги, логопеди, психологи, корекційні педагоги. Можуть використовувати батьки у повсякденному житті для спілкування з дитиною і для того, щоб дитина мала змогу спілкуватися із іншими. Для того, щоб почати працювати із дитиною з піктограмою, нам необхідно дві умови. Звичайно, ми не можемо взяти дуже маленьку дитину, якій, наприклад, рік або півтора, і працювати із нею за допомогою піктограм. Для цього нам необхідно, щоб дитина розуміла зображене на картинці, тобто мала вже розвинуті задатки наочно-образного мислення. І для цього нам необхідно, щоб у дитини відбулася генералізація понять. Тобто дитина мала змогу розуміти, що є узагальнюючі поняття, і є, щоб вона мала змогу хоча б на маленькому рівні мислити класифікаціями. Так? Тобто, що я тут маю на увазі? Це не повинно бути дуже розвинена мисленнєва система в плані розвитку класифікації, або синтезу, або аналізу. Ні, я тут кажу про те, що дитина повинна розуміти, що киця – це є збірний образ, наприклад, так? Кит, киця.
Є збірний образ, що це тварина певна, яка може бути там пухнастою, може бути з гладкою шкірою, яка може бути сірою, білою, плямистою. Але в неї завжди є чотири ноги, є хвіст, є вушка, є носик, і вона там певним чином вимовляє свої комунікативні якісь потреби, так, виражає свої комунікативні потреби, тобто вона приносить, вимовляє мяу, там, наприклад, так. Тобто це дитина повинна розуміти, що це є збірний образ, і киця від киці може відрізнятися, але вона все одно залишається кицею. Оце є два таких важливих моменти, і для того, щоб спілкуватися із дитиною далі, за допомогою піктограм, розвивати її за допомогою піктограм, розвивати її мовлення, її інтелектуальні здібності, нам необхідно обов'язково ці два моменти бути в них впевнених і розуміти, що дитина розуміє те, що зображено на картинці, на ілюстрації, на самій піктограмі. Найчастіше ми можемо використовувати піктограми приблизно з трьохрічного віку, але потрібно розуміти, що піктограми бувають різними, і вони можуть бути монохромними і схематичними, і вони можуть бути дуже деталізованими, яскравими і кольоровими. Звичайно, що для дітей більш-меншого віку, молодшого віку, так, ми будемо використовувати більш деталізовані піктограми великого розміру і яскраві. Таким чином ми зможемо дитину сконцентрувати, зосередити, привернути її увагу, і вона матиме змогу оцей збірний образ доповнити. Ми можемо використовувати монохромні, як я вже сказала, піктограми, схематичні піктограми для дітей більш старшого віку. Для того, щоб перейти вже до абстрактних понять, так, тому що, наприклад, молодші школяри, підлітки, вони вже починають вивчати літери, цифри, або активно вивчають в залежності від можливостей інтелектуальних здібностей. І для них перехід цей на асоціації є вкрай важливим і корисним, і в такий спосіб вони мають змогу навпаки більше розвинути своє мислення і своє мовлення. Зараз я покажу на прикладі, яким чином ми можемо працювати з книгою. У нас є така книга нашого соціального видавництва «Дивагра», яка називається «Білосніжка». Я думаю, ви всі дуже гарно знаєте цю історію, я не буду на ній зауважувати, але покажу просто, як виглядають книжки з піктограмами і як можна їх застосовувати батькам або педагогам. В цій книжці наявні піктограми монохромні, схематичні. І вона може бути використана для дітей, які вже хоча б трішечки знайомі з піктограмами, мали змогу з ними спілкуватися, розвиватися і розуміють, як це працює. Ну і це зрозуміло, бо книжка спрямована на те, щоб дитина самостійно, яка не має вербального усномовлення, яка не вміє ще читати, щоб вона мала змогу самостійно ознайомитися з історією, нібито прочитавши її. В принципі, це і буде читання, але воно буде через метод піктограм. Ось таким чином виглядає книжка всередині. На одній стороні є ілюстрація, малюнок я буду так тримати, щоб не відсвічувала, було видно, ось таким чином спіймала. На одній стороні є малюнок, і малюнки тут дібрані дуже такі спокійні відтінки, в принципі, щоб не відволікати дитину від читання, але вони доволі деталізовані для того, щоб якщо дитина звернула увагу на них, то вона мала змогу роздивитися, розглянути, можливо, задати запитання дорослому відповідно до цього, і, звичайно, це буде стимулювати також її мовленнєвий і інтелектуальний розвиток. І на наступній сторіночці, на іншій, тут прописана сама вже історія. Ну, наприклад, я тут, ви бачите піктограму дерева, так? І ви бачите піктограму падає. Тут у нас, ну, якщо я ближче покажу, то тут є у нас падає сніг. Королева шиє, королева думає. Там, я хотіла б дитину білу, наче сніг. Для дорослих тут повністю прописано словами. Кожна піктограма, вона є підписаною для того, щоб дорослий, педагог або батьки, хто буде займатися з дитиною, мали змогу ознайомити дитину з кожною піктограмою і пояснити, що вона означає.
Також, якщо дорослі забули саму історію, вони можуть її прочитувати для дитини, щоб вона на слух розуміла, як ці слова звучать. І в неї також відбувалася генералізація понять, вже включаючи вербалізацію. Це є вкрай важливим моментом, і мені здається, що взагалі, коли батьки, наприклад, читають таку книжку, це є таким моментом, який дозволяє поринути у світ дитячо-батьківських взаємин, коли налагоджуються стосунки, коли ввечері родина збирається за читанням цікавої історії, або коли мама, або тато перед сном дитині читають, і потім дитина може самостійно брати, гортати цю книжку, розповідати історію молодшим братам і сестрам або своїм друзям, роздивлятися самостійно ці піктограми і потім використовувати їх у своєму повсякденному спілкуванні, у своєму повсякденному житті. Я прогорну декілька сторінок, щоб ви подивилися, як виглядає ще книга всередині, бо вона дуже красива, гарна. І я думаю, це є цікавим моментом. Ось така маленька білосніжка тут зображена, про неї далі триває історія. Так. І мені здається, це не може не заворожувати, не зацікавлювати дитину. Звичайно, що дитина навіть маленького віку буде цікавитися такими моментами, але тут, я думаю, нам краще взяти вже цю книгу для дітей хоча б від 4 років, які можуть зосередитися і на розгляданні ілюстрацій, і на самому прочитуванні. До речі, якщо ви будете пропонувати таку книгу дітям з нормотиповим розвитком психофізичним, які ще не вміють читати, вони також будуть дуже гарно цікавитися цим моментом, бо ось, наприклад, моя племінниця, якій зараз 6 років, вона ще не ходить до школи, і вона ще не вміє читати, але вона дуже зраділа, тому що вона може самостійно нібито прочитати цю історію, зацікавилася і дійсно декілька днів розглядала цю історію, розповідала її і змотивувалася до того, щоб вчитися, навчатися читанню у подальшому. Тобто, це, коли ми працюємо з такими матеріалами, ми мотивуємо дитину до того, щоб надалі розбирати інші піктограми, для того, щоб далі мати змогу спілкуватися за допомогою піктограм, задавати якісь питання, для того, щоб, можливо, в подальшому читати. Звичайно, тут мотивація буде залежати від віку дитини. Якщо дитина маленького віку, вона буде цікавитися просто спілкуванням. Якщо це дитина більш доросла, вона буде цікавитися і читанням, і яким чином можна там намалювати, можливо, щось, і зобразити самостійно. І це, звичайно, буде розвивати і її мовлення, і її мислення, і її емоційний розвиток буде виходити на новий рівень. І, тобто, розвиток особистості такої дитини, звичайно, що буде покращуватися і виходити на нову ланку з кожним новим таким проєктом, скажімо так. Як можна застосовувати педагогам цей момент? Звичайно, що педагоги можуть надавати тут підтримку дозовано, не так, як батьки, так, можуть розібрати на початку всі піктограми, потім відшукувати їх, а потім складати самостійно цю історію, так, дитина може складати її за планом, як ми надаємо переказ, або створення власного твору за допомогою цих піктограм. Звичайно, що ви можете їх промалювати з дитиною більшого розміру, і вона таким чином краще запам'ятає їх і зможе використовувати потім в своєму повсякденному житті, якщо вона захоче пояснити щось подібне до цього матеріалу. Як можуть використовувати батьки? У батьків, звичайно, тут завжди такий момент присутній більш душевний, аніж навчальний, мені здається. І такий матеріал можна використовувати для того, щоб поєднатися зі своєю дитиною, розказати їй якусь цікаву історію, про яку вона, можливо, до цього не знала, яка її навчить чомусь цікавому, яка її буде мотивувати надалі. І, звичайно, що якщо ви вдома прочитуєте якісь історії багато разів, а звичайно книжки ми прочитуємо багато разів дітям, ми не прочитали там один раз і потім ніколи не повертаємося, ні. В такий спосіб дитина постійно запам'ятовує оці слова, вона постійно вчиться використовувати фрази маленькі, які тут
були побудовані, чи трошки більші фрази, які були побудовані. З допомогою піктограм вона бачить послідовність побудови фрази, так, там іменник, дієслово, прикметник, наприклад, так, як вони побудовані, як ви промовляєте. Це вона навчається копіювати або наслідувати, так, ваші емоції, вашу міміку, можливо, жести, якщо ви використовуєте. І це є також комунікативним розвитком, і це також допомагає дитині у спілкуванні далі із однолітками або із дорослими в садочку або в школі. Тому особисто я вважаю, що засоби альтернативної комунікації аж ніколи не можуть зашкодити дитині або застопорити її комунікативний, мовленнєвий, інтелектуальний розвиток. Навпаки, засіб альтернативної комунікації ми надаємо в тому випадку, коли дитина не може на даний момент, не вміє, не може за деяких причин застосовувати усне вербальне мовлення, усну вербалізацію. І якщо ми не будемо надавати засоби альтернативної комунікації, то якраз в цій ситуації дитина, перш за все, буде знаходитися в постійному стресі. Якщо ця ситуація буде тривати доволі довго, то ми можемо говорити навіть про соціальну ізоляцію, нібито дитина знаходиться в соціумі, але вона не може якісно спілкуватися ні з однолітками, ні з дорослими, бо ні вона не розуміє, що їй кажуть, ні її не розуміють, наприклад. Так? Або вона може розуміти, що ви їй кажете, але не мати змоги відповісти вам. І, звичайно, в такий спосіб, ну, ми не можемо ніколи говорити про те, що ми нашкодимо дитині, застосовуючи засоби альтернативної комунікації. Я знаю, що багато логопедів і педагогів мають таку думку, але я з нею не погоджуюся. І на моїй практиці усі діти, які застосовували з моєю допомогою, з допомогою батьків, інших педагогів, засоби альтернативної комунікації ніколи не відмовлялися від усної вербалізації, якщо вона вже була їм доступна. Тобто, якщо вони мали змогу вже промовити щось усно, то вони не використовували вже жести, ну я не кажу саме про жестове мовлення, так, про сердологічні жести, ні, я кажу про побутові жести і про піктограми. Завжди діти переходили до усного мовлення і використовували лише складні конструкції за допомогою засобів альтернативної комунікації. Складні граматичні конструкції, наприклад, фрази там з 5-6 слів, які вони не мали змогу промовити повністю, вимовити повністю, так, або якісь ще слова, які були трудні для того, щоб їх промовити. Отже, я вважаю, що засоби альтернативної комунікації – це така паличка-виручалочка, яка допомагає на певному проміжку часу дитині не втратити мотивацію до спілкування, не втратити комунікативний зв'язок із оточуючими і допомогти розвиватися і мисленню, і мовленню, і особистості дитини. І вже якщо ситуація критична і дитина, ну є такий відсоток дітей, на жаль, які не можуть засвоїти усне мовлення через сильні порушення або якісь ураження мозкових там зон окремих деяких, так? То в такий спосіб діти отримують взагалі засіб спілкування, з допомогою якого вони будуть спілкуватися, адаптуватися і соціалізуватися впродовж свого життя. І якщо ми не надамо їм такий спосіб, то ми просто лишаємо їх без спілкування. Нічого в цьому гарного не бачу, тому вважаю, що якщо ми можемо допомогти дитині за допомогою засобів альтернативної комунікації, їх обов'язково потрібно використовувати. Ну, а соціальне видавництво «Дивогра» завжди намагається зробити такі продукти, щоб дітям було цікаво, яскраво, весело використовувати їх і навчатися за допомогою засобів альтернативної комунікації. Я вам дякую за увагу і до нових зустрічей!